Які зміни очікувати волинянам з ініціативи голови обласної ради Ігоря Палиці? Що вдалося зробити в області за 100 днів роботи представницької влади Волині? Над якими реформами на місцевому рівні у соціальній, медичній, освітній, економічній сферах працюють нинішні депутати облради? Чому в обласній раді немає місця для політики? Про це та інше йтиме мова під час прямого ефіру голови Волинської обласної ради Ігоря Палиці на телеканалі «Нова Волинь» 8 квітня. Початок ефіру 19:45.